До мене в автомобіль підсіли троє людей в масках. Тобто це були не були мої співробітники, а були люди в формі, все в масках, і сказали, давай, цей, ведеш колону, так як я був на службовому автомобілі, водій, ведеш колону на місто Київ, на вулицю Грушевську. Ну, спереді появилися автомобілі. Там два автомобілі було, чи три автомобілі. Ну і так якби нам, якоби, як почали перешкоджати рух, там, складаючи нам ніби як аварійну ситуацію, ну, мотивуючи тим, що, ну, щоб ми не приїжджали в місто Київ. Ми ж, хто, що це за люди, які це були люди, ми того не знали. Розумієте, бо вперше зразу співпадає на голову така думка, що озброєні люди, не озброєні люди, що ті люди від нас хочуть. Ну, його заблокували, ну, і мої дії були які. Ну, я, чесно кажу, ну, в запалі в такому був, ну, вискочив я з автомобіля, вискочив, так, не спорю. Ногою замахнувся, ну, вдарив ногою по бампері, так, все. Після цього мені почали кричати, поїхали, вперед. Я сів автомобіль, повів далі колону. Хто лишився там на місці, який підрозділ був, хто лишився, хто далі, я вам чесно сказати не знаю. Скільки автобусів залишилося, скільки поїхали зі мною. Я поїхав вперед, за мною їхали автобуси, я вів колону далі. Я привів колону на Грушевського, колона приїхала, я розвернувся потім і поїхав назад в Межигір'я. Коли вже ніби як почалися штурм Майдану, сказали, що вперед, треба йти. Ми зібралися, командир сказав так, каже, кидаю ксиву, каже, хлопці, каже, я не піду, каже, хто зі мною? Каже, цей. Ну, ми полишали посвідчення, полишали всю обмундирування, всю техніку, все залишили в Києві біля санаторію і повернулися на Львів. Для цього. Назад додому. От такі то були в нас наші служби в місті Києві. Хочу від себе і від свого підрозділу вибачитися перед нашими громадянами, перед народом, що в дійсності, навіть перед самим паном Гончаровим, що так сталося з його автомобілем. І за всіх я, звісно, не можу просити пробачення, але прошу пробачення, пробачте нас. Ми готові далі нести службу нашому українському народу, це з самообороною патрулювати межі Львова, ну і при потребі виїхати в місто Києва.